Це ще один важливий крок у нашому розвитку. Народ впевнений у майбутньому. Добробут, процвітання, злагода. Ось найвища мета. Проте деструктивні сили мають намір скинути країну у хаос. Вони нерозумно хочуть завадити незалежному вибору народу, посіяти розбрат між українцями, довести країну до межі, зруйнувати мир і спокій у нашому домі. Ці сили – об'єднана опозиція та їх заокеанські поводирі та пастирі. Українці, не дайте себе скривдити, зберігайте спокій, довіряйте здоровому глузду, дбайте про свої сім'ї, здоров'я та спокій рідних та близьких вам людей. Проводьте більше часу у колі сім'ї, уникайте натовпу